На майстер-клас фарбування яєць та аплікації до Великодня прийшов 13-річний Стас, переселенець із Миколаївщини. Дуже чудово, тому що це можна розважитися і ще відволіктися від яких домашніх діл, наприклад, уроків, прибирання кімнати. Свою доньку прибула розважитись Марина, переселенка з Херсона. Свою дитинку, дівчинку, Машеньку. Їй взагалі дуже все подобається. Вона в таким задоволенням сюди бігла, дуже чекала цього. Майстер-клас для дітей-переселенців в евакуаційному центрі організували аварійно-рятувальна служба Червоного Хреста та викладачі Палацу урочистих подій, розповідає Олена Любарова. Для дітей бандуристи грали українську народну музику. И мы решили сделать такой маленький концерт, но не отдельный концерт, а чтобы дети, работая, слушали украинские песни, украинскую музыку. Ну и это же наш инструмент бандура, наш украинский. Ну, мы готовились к этому заранее. Яйца купили, яйца сварили, яйца охладили. Сегодня они разукрасят. Ну и плюс к этому у нас еще будет открытка пасхальная. Пусть этот мастер-класс пусть поможет им. Ну, может быть, они когда-то потом, до следующий год сделают это уже в мирной Украине. На 2 години майстер-клас з виготовлення великодніх листівок та крашенок долучились 13 дітей-переселенців, розповідає волонтерка Поліна. Сьогодні прийшло в нас 13 дітей. Ми дуже дякуємо за організацію сумісно Палацу урочистих подій. Сьогодні ми, як ви бачите, фарбуємо яйця, крашенки, виконуємо різні техніки. Також з дітками робимо відкритки різні. Станом на 12 квітня в евакуаційному центрі проживає 35 дітей, розповідає директорка центру Галина Макарова. На даний момент, якщо вважати всіх дітей до 18 років, то у нас проживає 34 дитини. Вчора 35-та заїхала, їй всього 2 тижні, так що у нас поповнення. Взагалі вони всі з Херсонського напряму, з Херсонської області, з Херсону. Я хочу подякувати Червоний Хрест за те, що вони не просто здійснюють опіку наших мешканців, а вони ще й сприяють їх творчому розвитку. Вони намагаються зробити дитинство, воєнне дитинство цих дітей справжнім дитинством. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.